Привіт, друзі! Тисячі українців щодня виїжджають за межі України. Ну і звичайно ж, для того, щоб виїхати за межі України, вам необхідно виконати ряд правил, які існують на кожному пункті пропуску. З цими правилами ви можете ознайомитися на офіційному сайті Прикордонної служби України або ж тієї країни, куди плануєте поїхати. Ну, звичайно ж, це не основні вимоги, які потрібні для проходження кордону. Потрібно також бути в тверезому стані і в адекватному стані. Якщо ж ви не дотримаєтесь цих вимог, ось що з вами може статися в майбутньому. Я не пам'ятаю, що вони мені сказали. Вони нічого не говорили і тупо сняли. Чого я цю путівку забирав, три года, а вони мене сняли, Там є ще люди, так чиновник за службою. Що? Що ти сказав? Що ти сказав? Нічого не треба говорити. Що мені так у мене зняли? Де? Що сказав? Кажи. Вас зняли, представники. Мене зняли самолюта, що казати, напишіть мені на бумажку ваші імена. Ж такі клепки стоїш, я прийду. На робота, тому що ми... Я з Василькова, прийду. Розірву, нахуй! Я понял! Чув! Розірву, нахуй! Шановні громадяни! Розірву, нахуй! Якщо ви не будете виконувати законних вимог... Нахуй! В аеропорту, нахуй, лізь! Тільки, ці паршальники держуть, давай! Пишіть, що мезня, нахуй! Самолюк! Вас зняла авіакомпанія з рейсу. Авіакомпанія вас зняла з рейсу. Вам потрібно покинути межі пункту. Не хочу! Не хочу! Ви зваритеся! Вас буде затримано за злісну непокору працівника. Я все на місці! Що ти хочеш? Я на місці! Вас буде затримано! Я все на місці сижу перед тобою! Вам звернутися в авіакомпанію. Захочу, злете за всі! Ви погрожуєте покидати межі пункту? Ні, не буду! На вас буде складений протокол. Пиши! Ну і ви можете самі собі вже дати відповідь, що буде з наступними подорожуючими, які захочуть поїхати, тобто скористатися пунктом пропуску, в тому місці, де була ця ситуація. Також є такі люди, які можуть дозволити собі робити все, що їм заманеться, і давати такі вимоги, які вони хочуть, і люди повинні на ці вимоги відкликатися. Позитивно. Ну що ж, якщо ви думаєте, що прикордонники саме такі люди, то ви помиляєтеся. І фактом цього є ось цей випадок з білорусом на білорусько-польському кордоні. Як прикордонники відреагували на це? На белорусско-польской границе житель Столбцовского района отказался выполнить требования пограничников. К нему применили силу. Инцидент произошел накануне в пункте пропуска «Песчатка». 44-летний мужчина выезжал из Беларуси с паспортом, выданным еще в 2002 году. У контролера ввиду срока давности возникли сомнения. Мужчине предложили пройти стандартную дополнительную проверку по идентификации личности. Этот документ мне не принадлежит. Он принадлежит Республике Беларусь. Там написано об этом. Вы владелец? Я носитель. Я вам скажу так. Я, согласно заявительному праву, являюсь человеком. Этот документ к человеку никакого отношения не имеет. Водитель не подчинился и стал требовать оригиналы нормативно-правовых актов с подписями и печатями высших должностных лиц. А затем и вовсе вернулся в свой автомобиль. Сотрудники были вынуждены задержать мужчину за нарушение режима в пункте пропуска и неповиновение начатые административные процессы. Шоферу грозит крупный штраф. Це два лише поодиноких випадки, які тільки були залиті в мережу інтернет. Але ви уявіть собі, скільки людей ще в такому стані просто подорожують за межі України і повертаються в такому стані. І тому прикордонники ставляться до нас всіх однаково, а не так, як до тих погано, а до нас хорошо. Тому будьте чуйні і, можливо, від вас буде залежати настрій прикордонника і він передасться до всіх інших прикордонників і кордон буде працювати суперово. А зараз дякую вам за перегляд цього відео, не забудь поставити лайк і підписатися на канал. Побачимось!